Навіть у період карантину дружній колектив Славутицького краєзнавчого музею на чолі із директором Євгеном Абдулаєвичем продовжують свою роботу. А відтак, одразу по завершенню карантину славутичани та гості міста зможуть відвідати оновлену залу слави та пам'яті, яку планувалося відкрити в день річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Як зізнається Євген Абдулаєвич, до цієї події вони готувалися близько 10 років. І ось зала готова до зустрічі відвідувачів. Діло в тому, що цей зал слави і пам'яті планували торжественно відкрити накануні победи над фашистською Германією. Ну, по всім відомій причині переносимо на осінній період. Може бути в сентябрі, може бути в октябрі, але факт в тому, що торжественне відкриття цього залу буде офіційно. А коли можна буде вже відвідувати його? Ну, це все залежить від карантину. Як закінчиться карантин і дозволять посещати, ми можемо їх сюди приводити і до торжественного відкриття. В залі представлено як елементи мирного буденного життя, так і фото, спомини, гільзи, як факти злодіянь фашизму на території України, у тому числі й у Чернігівській області. Є й матеріали, присвячені мешканцям Червоної Гути. В роки війни 114 чоловік було розстріляно і заживо спалено. Присутні й експонати, присвячені партизанському руху. Крім того, приділено увагу і славутичанам, які були мешканцями нашого міста і в роки війни воювали на фронтах, звільняючи землі України та Європи. Всі елементи виставки Євген Абдулаєвич збирав особисто не один десяток років. В основному це творча робота, це пошук. У кожного чоловіка є своє хобі, але у мене таке хобі – зберігати пам'ять о людях. Окремо розміщена й колекція рідкісних монет, присвячених різним датам і подіям, що відбувалися в роки Великої Вітчизняної та Другої світової війн. Всі вони з особистої колекції директора музею. Збирати їх він почав ще за радянських часів. Та як зізнається сам Євген Абдулаєвич, себе він вважає колекціонером нескупим, тож люб'язно передасть їх до фонду музею. Крім того, буде вдячний і тим, хто готовий слідувати його прикладу і передати експонати, що мають відношення до часів Великої Вітчизняної та Другої світової війни. Діло в тому, що було дано працівниками Чернігівського історичного музею, щоб зібрати матеріал не тільки славутичан, і з окружних сіл. Ми готові прийняти матеріали з будь-якого населеного пункту вокруг Славутича і розмістити наші експозиції. До слова, в залі слави та пам'яті можна знайти чимало цікавого. До прикладу, світлини славних батьків, дідів, прадідів, славутичан, особисті листування, зошит з піснями, складеними очевидцями проявів нацизму фашистської Германії, одяг, предмети побуту, бойові трофеї, нагрудні відзнаки та навіть медичні інструменти. Досить гармонійно доповнили залу слави й окремі експозиції, присвячені афганській війні та антитерористичній операції на сході України. Крім того, на першому поверсі у фоє відвідувачів зустрічає фотовиставка портретів ветеранів Великої Вітчизняної війни, що жили у нашому місті та яких вже немає з нами, та пам'ять про них живе у наших серцях. Я з 1995 року став фотографувати і записувати їх спогади, де воювали, коли народились, де воювали, чим награждені. Це все у нас є. А крім того, портрети доповнені експозицією світлин під назвою «Як молоді ми були», де представлені фотохроніки фронтового воєнного часу. Є й світлини подій, які відбувалися у Славутичі протягом 30 років, присвячених пам'яті та славному подвигу українців в часи Великої Вітчизняної та Другої світової війни. Отож, як тільки завершиться карантин або ж послаблять обмеження і відвідувати музей стане можливим, обов'язково завітайте до краєзнавчого музею міста Славутича, де на вас чекає оновлена зала слави та пам'яті великого подвигу наших пращурів.